У Збаражжі планують збудувати житло для переселенців. Сьогодні в Тернополі презентували проєкт будівництва. Ініціаторка Юлія Савостіна розповідає, така ідея виникла, бо й самій довелось покинути домівку з початком повномасштабної війни. Каже, хочуть зробити не просто помешкання, а й облаштувати інфраструктуру довкола. Робити усе планують за спонсорські гроші. Перше, це вся інфраструктура для дітей, навчання, садочки. Як я вже казала, є зацікавлений донор, який хоче побудувати центр для реабілітації дітей, тому що діти бояться навіть грому. Ми закладали, що люди не просто будуть переселятися, а що серед них також будуть підприємці, що серед них також будуть люди, які захочуть відтворити свою підприємницьку, мануфактурну, креативну діяльність. Тому треба облаштовувати робочі місця. На сьогоднішній день ми не ведемо переговорів про залучення державних коштів. У нас немає жодних домовленостей про державні кошти. Я не знаю, як воно піде. Можливо, держава захоче побудувати дорогу. Можливо, а можливо ні. Можливо, донор захоче дати кошти на це. Ми зараз ведемо переговори про залучення донорських коштів. Проєкт будівництва безкоштовно розробив архітектор В'ячеслав Балбек. Чоловік каже, спроєктували все так, щоб помешкання можна було збудувати у максимально короткий термін. Для цього розробили декілька технологій. В'ячеслав Балбек каже, термін придатності такого будинку – 70 років. Ми можемо на одній ділянці будувати по 4 різних технологіях. Це зроблено для того, щоб було швидко замінено. Якщо якась технологія або якесь виробництво не зможе продовжувати, то його підміняє інше. У нас є дерев'яна каркас, це основне. У нас є сіп-панелі, сендвіч-панелі по металовому каркасі, є ще легкі алюмінієві конструкції. Тобто ми відпрацювали близько 30 різних підрядників українських. Будуватимуть містечко у Збаражі. Там готові виділити приблизно 40 гектарів землі неподалік Базаренецького ставу, розповів голова Збаразької громади Роман Полікровський. Це є комунальна земля, я наголошую, це не є там приватна власність чи якийсь інший вид. Це є землі запасу Збаразької громади. Там частина була городництвом зайнята, частина була там не зайнята взагалі. От, і, власне, рішень ще юридичних по даному питанні не прийняті жодні. Ми чекаємо підписання президентом закону, який роз'яснить, який дасть чітко розуміння, як в умовах воєнного стану поводиться з прийняттям подібних рішень. Згідно із проєктом, містечко розраховане на 5 тисяч людей. Хто саме зможе там жити, відбиратиме наглядова рада, каже співавтор проєкту Тарас Ковальчук. Наглядова рада буде складатися з стейкхолдерів проєкту, з донорів, хто фінансує цей проєкт, і безпосередньо громади, адже Збараж приймає людей, відповідно, обов'язково Збараж має входити в цю наглядову раду. І безпосередньо наглядова рада розробить квоти, по яких буде зрозуміло про те, що ми говорили на презентації, скільки людей в яку квоту буде попадати і що безпосередньо буде здійснюватися під які квоти. І, відповідно, будуть розроблені механізми. Можливо, буде певна верства людей, кому держава буде компенсувати комунальні послуги. Тому, відповідно, наглядова рада буде приймати якраз рішення, на яких умовах, хто як проживає. Анастасія Чечко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.